Бажаю здоров'я, шановні українці, активно готуємось до початку спеціальної конференції в Лугано в Швейцарії. Перший день в понеділок масштабний міжнародний захід присвячений відбудові нашої країни, відбудові в широкому сенсі слова. Треба не просто відновити все, що зруйнували окупанти, а створити нову основу для нашого життя, для України. Безпечну, сучасну, зручну, безбар'єрну. Для цього потрібні колосальні інвестиції, мільярди, нові технології, передовий досвід, нові інституції, звичайно, реформи. І ось вже в понеділок Україна представить в Лугано національний погляд, як все це реалізувати. Насправді, це найбільший економічний проєкт в Європі нашого часу і надзвичайні можливості показати себе для кожної держави, для кожної компанії, яких ми запросимо працювати в Україну. Територія 10 областей постраждала від бойових дій після 24 лютого. За цей час вдалося звільнити 1027 міст і селищ. Ще 2610 поки перебувають під російською окупацією, і більшість з них потребують відбудови. Сотні з них російська армія повністю зруйнувала. Їх фактично треба будувати заново. Але окрім цього, десятки міст в інших областях України зазнали ракетних ударів. Сотні підприємств знищені. Серед них є і складні, дуже небезпечні виробництва. Це хімія, це металургія. Звичайно, ми вже почали своїми силами відновлювати нормальне життя у звільнених громадах, територіях. Але реалізувати такий масштабний проєкт по всій країні, дати нові стандарти безпеки, перш за все, нову якість життя, можна тільки залучивши міжнародні можливості. Тому конференція в Лугано може стати вагомим кроком для відбудови України. І коли ми реалізуємо цей проєкт, я впевнений, що це буде, його відлік буде вестися, можливо, саме з цього заходу. Хоча належить зробити ще дуже-дуже багато для нашої перемоги, і це тяжкий шлях, бо війна продовжується. Але вже зараз треба робити все можливе, щоб агресор програв не тільки на полі бою, а ще історично, концептуально, щоб кожен в Росії запам'ятав, що Україну не зламати нічим, ніким і навіть жорстокою війною. Сьогодні армія Росії продовжила бити ракетами по наших містах. Тільки станом на вечір було вже 6 ракетних ударів, загалом 12 ракет по Миколаєву, по Донеччині. Продовжились авіаційні удари, жорстокі бої. Жорстокі бойові дії тривають по всій лінії фронту на Донбасі. Епіцентр, звичайно, у містах Луганської області. Посилюється ворожа активність на Харківщині. Вдалося вигнати окупантів з Іванівки Херсонської області. Продовжуємо тиснути на півдні нашої держави. У багатьох тилових містах зараз відчувається розслабленість, але війна не закінчилась, вона є. На жаль, її жорстокість подекуди тільки наростає, і не можна про неї забувати. Тому обов'язково допомагайте армії, допомагайте волонтерам, допомагайте усім, хто залишився наодинці в цей час. І постійно використовуйте, будь ласка, всі свої контакти за кордоном, всі свої інформаційні можливості, навіть просто соціальні мережі, щоб поширювати правду про війну і про злочини окупантів на нашій землі. Завтра протягом нового тижня будуть важливі для України переговори, зустрічі, дипломатичну активність не зменшуємо жодного дня. Очікуємо і нових рішень від партнерів щодо оборонної допомоги нашій державі. Головне, як би складно не було нам, сьогодні маємо пам'ятати про те, що буде завтра, і що завтрашній день повинен принести Україні максимальну користь. Кожна мають робити для цього все, абсолютно все, що можливо. Дякуємо усім нашим захисникам, дякую усім нашим захисницям. Ви молодці, міцні. Слава Україні!